Вікторія Милосердова, я художник з України, місто Кривий Ріг. Приїхала в Україну в 1986 році з Казахстану до своєї бабусі. В Україні народились мої діти, дочка Олеся та син Олександр. Малюю все своє життя, свої картини підписую Віка Мілос. У місті Кривий Ріг пробувала себе у різних стилях живопису та декоративного мистецтва та брала участь у виставках від заводу «Криворіжсталь», пізніше «Мітал Стіл». Зараз я мешкаю в Польщі, місто Щецин. Це місто жодного разу не розочарувало мене. Швидше навпаки, чим більше я перебуваю тут, тим більше закохуюсь у це місто та його мешканців, його характер. Тут я знов почала малювати. В 2022 році я прийняла участь в міжнародному конкурсі в Британії, де моя картина «Війна очима дітей» зайняла третє місце. Сьогодні хочу представити мою картину «Зірнятка Агапи». Ця картина народилася після прочитання книги Паула Коеля «Щоденник мага». Так що то єсть агапи? Агапи – це любов всеосяжна, ще раз повторив він. Ніби ця фраза найкраще визначила цей незвичайний вигляд любові. Мартин Лютер Кінг якось помітив, що любити своїх ворогів він мав на увазі агапи, тому що неможливо любити наших ворогів, тих, хто завдає нам зло, хто прагне зробити наше і так нелегке буття зовсім нестерпним. Тому що агапе – це набагато більше, ніж любов у звичайному сенсі, що передбачає симпатію чи потяг. Завдяки цьому почуттю, яке опановує нам і цілком, не залишаючи жодної вільної клітини, порохом йде будь-яка спроба проявити агресію. Такими єсть і українці. У цей складний час, коли світ настільки стає нестабільним, наша агапе стає міцнішою і міцніше, і більше, подібно до сталі. Як маленьке зернятко може пробити камінь наскрізь, так і наша маленька держава Україна захищає себе на очах всього світу. І ми, українці, де б ми зараз не знаходилися, де б, в якому куточку землі зараз не мешкали, ми, подібно сталі, вирощуємо нашу агапе до рідної неньки України. І я хочу, щоб кожна людина на землі стала тим самим моцним зернятком агапе. Тільки любов може врятувати людство. Тільки агапе може врятувати мою неньку Україну. Ваша Віка Мілос.